У Збаражі відкрили виставку, присвячену 100-річчю бельгійського автобронедивізіону, який вів бойові дії на території України і, зокрема, Тернопільщини в роки Першої світової війни. Презентував виставку особисто надзвичайний і повноважний посол Королівства Бельгії в Україні пан Люк Якобс. Діятиме вона до 31 серпня. Я дуже радий бути тут сьогодні в Збаражі, тому що рівно 100 років тому бельгійський автобронедивізіон, 400 молодих хлопців, вони мали свою штаб-квартиру, базували тут в Збаражі. Тому ця виставка, вона відбувається тут в рамках вшанування 100-річної пам'яті Першої світової війни. Тому ця виставка, вона є хорошою пам'яттю і вшануванням тих 400 молодих солдатів, які тут перебували і базувалися саме тут в Збаражі.